лифт заходиш з ліфтової шахти, весь запах той, що в підвалі, він весь піднімається сюди. Пані Тетяна показує ліфтову кабінку, яка перетворилась на газову камеру. На все через затоплений фекаліями підвал. Понад два тижні споруда, яку використовують мешканці будинку, по вулиці Вокзальна, як сховище, під час тривоги, весь залитий нечистотами. До поривів мешканці знесли туди свої речі, які вже не придатні для використання. Наразі зайти до сховища зась, вода із різкими запахами на крайніх сходинках. У нас катавасія з каналізаційними люками. Вовремя їх ніхто не відкачує. Постійно вода стоїть, вонь в квартирах через стояки. Зверталися на гарячу лінію, зверталися і в водоканал. У їх одна машина, то вона поломана, то вона на виїзді. І все. Проволоку потягали по двору і поїхали. Голова ОСББ будинку Валерій Переверзів розказує, що ситуація не вирішується, бо місту не вистачає ресурсів для ревізії та очищення люків. Люди обурені, бо вчасно платять за водопостачання та водовідведення. По поводу водовідведення, кажуть, треба помити колодці. Да. Тому що труби замилюються і їх потрібно мити. В облраді сказали, одна машина на весь город. І у той, який ще й насос у них поламався у цієї машини. Тобто, ну, це раз. Во-вторых, водоканал сказав, що буде мінусова температура, ми виїжджати мити колодці не будемо. Тобто, виходить, до весни ніхто це нічого робити не буде. Оце ж вонь, ви бачите, що тут робиться. Вода оця, воно там та труба, там море води. А це вже інша частина міста – вулиця Волкова. Пенсіонерка Галина ледь стоїть на помості, який зробили жителі будинку. Тут теж каналізаційні стоки підтоплюють сховище. Знаходитись у підвалі можна лічені хвилини, потім сльозяться очі та виникає задишка. У п'ятницю приходив 4 часа з города, а воно 5 оте повно цього гамна там. І ми ходимо у підвал там за консервацію, за чим? На перекладних. Там налажено. Вонь невиносимий. Мешканці кажуть, почало текти рік тому, потім визивали аварійну службу водоканалу. Але проблема зникла ненадовго. Раз на місяць все одно ставалися викиди калових нечистот. Ба більше, визвати фахівців – ще той квест. Починаєш визивати, по-перше, інколи починається п'ятницю, потекло, тобто до, ну, субота, неділя, нікого не визовеш. Поки починаєш, щоб вони зреагували, спочатку ЖЕК, поки ЖЕК, ЖЕК каже, що це не їх проблема. Потім, поки зреагує водоканал, там набирається дуже багато води, воно смердить, там вся каналізація, да, всі фікалії, все це плаває. У людей в підвалі було бомбосховище, старі дивани та меблі давали змогу перечекати ракетну небезпеку. Наразі речі прийшлось викинути, бо вони зіпсовані. Ховатись наразі тільки удома. Ми там облаштували спочатку так, щоб можна було там деякий час знаходитись. А зараз воно ж не можна навіть підійти до цього підвалу. Як туди можна спуститись в укриття? І крім цього, холодно воняє, і потрібно відкривати двері підвалу, двері під'їзда, бо це нікуди ж не зникає. І кажуть, потрібно економити електроенергію. Як же її економити, якщо двері наскрізь відчинені? ЖЕО та водоканал, водоканал та ЖЕО, пінг-понг установ не просто обурює людей. Вони вже навіть не мріють про ремонт водовідведення. Тож телефонуємо до водоканалу, аби дізнатись, коли почистять каналізацію. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. У нас каналізація тече в підвалі. Волкова 11. Волкова 11, корпус 4, 6 під'їзд. Ми вже визов делали. Ну, в підвалі, ми ж вже зробили. Ну, це було, по-моєму, ж позавчора ви робили заявку. Діло в тому, що в підвалі, ну так, а це із-за колодця воно в підвал тече, чи як? Ну, наш ЖЕК говорить, що це не їх проблема. Ну, а чого він не дає мені заявку, ЖЕК? Не знаю, я сьогодні була лічною. Ну, дзвоніть, ЖЕК, у мене нема, вони мені не давали такої заявки. За традицією естафети набираємо ЖЕО. Алло, здравствуйте. Здравствуйте.
У нас течет канализация в подвал. Волкова 11, корпус 4, 6 подъезд. Уже есть заявка, будет слесаря, подойду. Сегодня была, тетя Галя, у нас сегодня была у вас в ЖЭКе, делала заявку. Будут хлопцы, они сейчас на другом районе, они не на вашем районе, на 101-м сейчас замещают других слесарей. Там может быть выход или в подвале забыто, как я могу сразу на водоканал давать заявку? Но это течет не первый день, не месяц, не два, это уже год течет. Ну там были забытые дворовые, сейчас надо, чтобы они проверили их. А что нужно сделать, чтобы эта проблема решилась и больше не текло у нас в подвал? Не забивать вот это... канализацию. Ну мы не забиваем. Не кидать туда ничего. Нормально пользуватися. Наступного дня дізнаємось, що після від'їзду знімальної групи через 5 хвилин прийшов слюсар, який зробив ревізію системи водовідведення. Одначе і по сьогодні в цих обох будинках проблем не вирішено. Директорка водоканалу Валентина Давидчук телефоном розказала, що наразі працює 2 машини для чистки колодязів каналізації за умови плюсової температури, тож локальні проблеми саме у підвалах будинків залишаються на плечах ОСББ та ЖЕО. Останнім часом каналізаційні мережі стали все частіше забуватися побутовими відходами, а все через те, що унітази використовують як смітники. Якщо ви не хочете регулярно прочищати унітаз, так само як чистити зуби, пам'ятайте перелік предметів, які в жодному разі не можна викидати в унітаз. Лейкопластир, волосся, паперові рушники, жіночі засоби особистої гігієни, памперси та ватяні диски, презервативи, різноманітні продукти, будь-який жир, масло та олія, сигарети, таблетки тощо. Воно смердить, це, ну, як мінімум, неприємно. Кал воняє, калом. На щастя, камера не передає смороду фекалій, та ми поцікавились, чи може бути небезпечними випари із каналізації, бо там розмножуються і мікроорганізми, а також бонусом випаровуються задушливі гази. Перебування у такому укритті з нечистотами каналізації шкідливо для здоров'я людей, нам розказала директорка медичного центру. В стічних трубах в каналізації скопичуються певні випари газів, які є продуктом життєдіяльності людини і в тому числі певних мікробактерій. Найбільш часто це метанові сполуки, це може бути сірководень і це може бути аміак. Люди на своїх домоволодіннях можуть відкривати свої стічні ями, стічні канали і під дією, ну, взагалі з метою почистити їх, да, але під дією парів, які там знаходяться, можуть втрачати свідомість і навіть загинути. Що стосується парів стічних вод, якщо ми відчуваємо, найчастіше ми відчуваємо це саме аміак і сірководень, бо метан він не має запаху, але може отруювати організм і викликати певні симптоми у вигляді головного болю, у вигляді того ж самого подразнення дихальних шляхів і у людей, які схильні до алергічних реакцій, в тому числі це можуть бути набряки дихальних шляхів, щось на кшталт нападів бронхіальної астми. Що стосується бактеріологічного фону, найчастіше це питання, ну, якщо ми говоримо про передачу повітряно-крапельним шляхом, якщо це пари, може бути мікрочастинки пару, в яких зберігаються певні мікроорганізми, найчастіше це буває віруси передаються такі шляхом, але що стосується бактерій, зазвичай це, як в медичній сфері, фекально-оральний шлях передачі, тобто через брудні руки. Навіть якщо ми тимчасово маскою закриваємо там обличчя і зменшимо потрапляння пари з частинками тих чи інших елементів, знову ж ця пара осідає на поручні, якщо це в під'їздах, на поверхні в квартирах. Тож, як бачимо, відповідні служби через брак ресурсів не встигають відремонтувати або почистити виливи, а мешканцям залишається правильно використовувати каналізацію та обривати телефони ЖЕО та водоканалу.